Новий скандал навколо престижної кінопремії «Оскар». Найбільша профспілка акторів Сполучених Штатів звинуватила її організаторів у тиску на майстрів сцени, щоб ті не брали участь в інших церемоніях нагородження. У спілці наголосили, актори мають право відвідувати усі заходи, куди їх запрошують. Це вже не перший скандал навколо «Оскара» з початку цього року. Організатори, зокрема, досі не визначилися з місцем проведення церемонії, а також ризикують залишитися без ведучих.